До Дня Збройних сил України у актовій залі Вишневої міської ради відбувся показ фільму «Жива УПА. Я не з неба». Організатором заходу виступила представник Національного корпусу України Дарина Бліндер за підтримки національних дружин. За її словами, вони вирішили показати фільм старшокласникам разом з режисером фільму Марією Яремчук. Ми вирішили разом з режисером Марією Яремчук провести показ документального фільму «Жива УПА. Я не з неба». В рамках патріотичного виховання ми вважаємо, що це дуже важливо буде для нашого міста і для молоді. Бачите, скільки дітей прийшло поцікавитись цим фільмом, тому я думаю, що це всім сподобається. Після показу кінофільму буде можливість поспілкуватися саме з режисером. Після показу документальної стрічки автори фільму розповіли про особливості його зйомок, про свої майбутні плани, а також відповіли на запитання школярів. Проект «Жива УПА» – це проект журналістського об'єднання «Сектор правди». Ми розпочинали як військові журналісти на фронті, як інформаційний відділ 5-го батальйону добровольчого українського корпусу. У 2016 році, коли ми повернулися остаточно до Києва, постало питання, над чим працювати далі. І так сталося, що нас познайомили із Орестом Петровичем Васкулом, 90-літнім головою Київського краєвого братства УПА. Ми записали інтерв'ю з ним, перечитали і зрозуміли, що просто публікації, просто статті для цієї людини, для його життя буде мало. І вирішили, будемо знімати документальний фільм. На той момент жодного досвіду в кіновиробництві ми не мали, це була авантюра. Ми прийшли до Ореста Петровича, сказали: «Орест Петрович, хочемо знімати кіно про вас». Він сказав: «Чудово, знімайте». І так виник формат «Живої УПА», тому що замість ветерана УПА у нас на екрані актор, який втілює його образ, який веде розповідь від його імені. Але девіз нашого проєкту, те, що ми лишаємо незмінним від серії до серії, це те, що ми передаємо історію ветерана УПА так, як почули, ні слова її не змінивши. На даний момент вже знято 3 серії проєкту. Перша – це Орест Петрович Васкул, голова Київського краєвого братства УПА. Друга – це повстанське танго, історія Людмили Фої, подвійної агентки НКВС і Служби безпеки ОУН. А третя – це легенда Української повстанської армії, сотенний Мирослав Симчич.